підвищення вартості харчування в школах, чому такі дискусії виникли і чому хочуть ще підвищувати? І, власне, поясніть, це для батьків чи лише для бюджету? Дискусії виникли через вартість харчування в інших містах України. Воно різниця. Є міста, де харчування вартує 26 гривень, і є міста, де воно коштує 7 гривень, як в Вінниці, наприклад. В Одесі воно буде коштувати 17,50. Це харчування є другим сніданком для учнів перших-четвертих класів. Для тих дітей з цієї ж категорії, які навчаються у другу зміну, це фактично полуденок. Тому мова має йти не про дорого чи дешево коштує місту даний сніданок, а про те, скільки вартує оце меню, яке є затвердженим, і набір його продуктів. Фахівці, які затверджували меню, економісти вирахували його вартість, і воно має коштувати не більше і не менше, ніж нам потрібно для того, щоб забезпечити саме таке харчування. Для батьків воно є безкоштовним. Це харчування за рахунок міського бюджету. Воно не є обов'язком міської громади, бо законодавство не зобов'язує міську раду приймати подібні рішення. Це є добре волевиявлення міської влади, депутатів міської ради. Скажіть, а в годовому масштабі наскільки, яка була цифра раніше? Харчування дітей обходиться міському бюджету майже в 140 мільйонів гривень, збільшення на 20 приблизно мільйонів, і ці кошти в нас, ми ними повністю забезпечені.